де-факто союзники. Це вже досягнуто. Де-факто ми вже пройшли свій шлях в НАТО. Де-факто ми вже довели взаємосумісність зі стандартами Альянсу. Вони реальні для України, реальні на полі бою і в усіх аспектах нашої взаємодії. Ми довіряємо один одному, ми допомагаємо один одному, і ми захищаємо один одного. Це і є Альянс. Де-факто. Сьогодні Україна подає заявку, щоб зробити це де-юре, за процедурою, яка відповідатиме нашому значенню для захисту всієї нашої спільноти у пришвидшеному порядку. Ми знаємо, що це можливо. Пане Володимире, доброго дня. Вітаю вас. Сьогодні відбулося засідання РНБО, за результатами якого президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна подає заявку на членство в НАТО за прискореною процедурою. Цей крок можна розцінювати як відповідь на анексію Путіним українських окупованих територій. Наскільки ця відповідь є політично сильною, ваша думка? Я би не пов'язував це з цими псевдореферендумами і псевдорішеннями, бо це зафіксовано в нашій Конституції. Відтак, це те, що має робити будь-яка українська влада. Питання лише в тому, яким чином. Я дуже радий, що нарешті наше керівництво прийшло до консенсусу, що це єдиний спосіб захисту нашого суверенітету, нашої незалежності і відновлення нашої територіальної цілісності. Я пропонував цей крок робити раніше разом з заявками, які подали Фінляндія і Швеція. Мені здається, це було б абсолютно логічним, і це дало б нам ще більше шансів, ну, бути разом з цивілізованими країнами і йти з ними до НАТО одним кроком. Але краще пізніше, ніж ніколи. Я думаю, що це правильний крок. Зараз дочекаємося, якою буде, ну, бодай, перша реакція Північно-Атлантичного альянсу. Я дуже сподіваюся, що союзники не схиблять і не зроблять вигляд, що це щось нереалістичне. Це більш ніж реалістичне. Чому? Ну, тому що насправді сьогодні не йшлося ні про які приєднання там якихось територій і так далі. Сьогодні йшлося в заяві Путіна про оголошення Заходу тотальної війни з боку Росії. І якщо Захід цього не побачить, чи не почує, чи не схоче побачити і почути, тоді він програє. Якщо він це побачить і зробить з цього правильні висновки, то він виграє. От, власне, короткий аналіз того, що сьогодні відбулося. Повторюю ще раз, не йдеться про дрібниці, йдеться про дуже екзистенційну проблему. Чи переможе демократія, чи переможе автократія і світове зло. А якщо говорити про процедуру прискорену на шляху до членства в НАТО, якою може бути ця процедура, які в нас перспективи, можливо, часові перспективи набуття повноцінного членства, на ваш погляд? Ну, власне, процедуру зараз демонструє Фінляндія і Швеція. Тобто це і є та пришвидшена процедура, яка потребує лише позитивної реакції всіх членів Альянсу. Чи це буде просто? Ні, не просто. В Альянсі є троянський кінь Москви, Угорщина, яка безумовно не буде голосувати за. Але для того, щоб Угорщина проголосувала, потрібно, щоб решта країн-членів Альянсу висловилися на підтримку України. Залишитися одній дуже нецікаво і дуже небезпечно. А в міжчасі, поки цей процес буде тривати, а він справді триває, на жаль, не дні і не тижні, а місяці, тому що треба це провести через парламенти,
то США, Велика Британія і Франція повинні були б зробити те ж саме, що вони зробили відносно Фінляндії і Швеції, а саме заявити про те, що вони гарантують безпеку України в цей період до набуття членства. До речі, питання про, так би мовити, територіальний аспект є другорядним. Головне прийняти країну. Якщо вона в даний момент контролює, ну, скажімо так, не 100% свою територію, це не може бути причиною для того, щоб відмовити їй в членстві. Це лише означає, що реальний агресор, який зрозуміє, що таке потенційна війна з усім НАТО, дуже швидко забереться геть з окупованої території. От, власне, мова сьогодні про це. І якщо говорити про можливе надання захисту для України, безпекових якихось гарантій, до набуття членства в НАТО, знову ж таки, наскільки ці гарантії реально отримати в Україні на сьогодні? Ну, мені здається, що якщо такі гарантії отримують не воюючі Фінляндія і Швеція, то такі гарантії стали б дуже серйозним стимулом для цього напівбожевільного недофюрера швидко припинити війну і забратися геть. Ну, для того, щоб хоча б врятувати власну шкуру і шкуру свого прогнилого імперського режиму. Тому що ніколи Російська Федерація, зіштовхнувшись з колективною волею НАТО, не переможе. Якщо вона програє Збройним силам України, які, на жаль, не мають всього того, що мають наші натовські партнери, то що нам говорити про колективний наступ НАТО на цю напівдику країну. Тому думаю, що гарантії цілком можливі, гарантії мали б стати дуже серйозним стримуючим фактором для Росії. І я думаю, що саме на це розраховує наше керівництво, коли робить такий правильний і абсолютно закономірний крок. Дякую. Ми розмовляли з екс-міністром закордонних справ України Володимиром Огриском. Рашисти поспіхом анексують загарбані українські території на підставі фейкових референдумів. За тиждень так званої часткової мобілізації з Росії втекли сотні тисяч ухилянтів. Сертифікат для полегшення ведення бізнесу у форс-мажорних обставинах. Що він дає? Це інформаційно-аналітична програма «Насправді», і я її ведучий Анатолій Сірих. Ватажок рашистської орди Путін за підсумками так званих референдумів на окупованих українських територіях оголосив їх своїми. Методи орди нікого не здивували, і переважає думка, що у цій війні для України нічого не зміниться через формальну анексію частини її окупованих територій. І все ж, це черговий виклик для України. Чи не недооцінюємо ми його наслідки? Про це ми поговоримо з політичним аналітиком Фонду демократичні ініціативи Андрієм Сухариною. Цього тижня Росія провела референдуми на окупованих українських територіях і вже встигла оголосити їхні результати. Космічні від 80 до майже 100% підтримки за вступ до Росії цих окупованих територій, а референдум під дулами автоматів. Чи матиме це якісь дійсно правові або юридичні наслідки, наскільки ці референдуми взагалі є суттєвими з політичної точки зору? Коли ми говоримо про ці референдуми, я думаю, нам потрібно робити ось такий жест, коли означаючи їхню сутність. Жодного відношення до справжніх референдумів і жодної юридичної сутності, істотності воно не матиме. Але давайте трошки повернемось назад. Загалом про такі псевдореферендуми почали говорити ще у квітні, а потім у травні, це вже такою стало мейнстрімною темою, але Росія намагалася до певного часу створити хоча б видимість їхньої легітимації.
якось умовно захопити цілу область, забезпечити якусь мінімальну безпеку, взяти якихось нібито іноземних афілійованих з Росією спостерігачів. Цього всього на цих навіть цих референдумах не було, тому що вони робилися в авральному порядку після дуже успішної харківської офензиви і наступу Збройних сил, коли Росія зрозуміла, що навіть в повзучому темпі не зможе захопити якісь суттєві території України більше. Натомість, навпаки, українська армія перейшла в наступ, і ті позиції, де росіяни встигли захопити раніше, вони вже перебувають під суттєвою загрозою того, що завтра їх вже в Росії не буде. Відповідно, в такому поспіху неможливо було створити навіть якоїсь мінімальної видимості того, що такі референдуми дійсно відбуваються. Тобто це виключно картинка для російських пропагандистських ЗМІ, і нікого вони не обманять. І відповідно, про якісь юридичні наслідки говорити, звісно, не доводиться. З іншого боку, стосовно політичних наслідків, то тут все неоднозначно, і такі способи анексії території, вочевидь, направлені на те, щоб укріпити свої позиції всередині Росії, забезпечити більшу активність під час мобілізації, і що, мабуть, найголовніше – змусити Європу, Сполучені Штати по-іншому дивитися на ці території і або зменшити підтримку України, або обмежити можливості її використання. Зараз багато говорять про анексію цих територій Росією. Наскільки ця анексія може бути виправданою, наскільки вона може бути, знову ж таки, з юридичної точки зору визнаною, хоча ми знаємо, що багато країн вже заявили про невизнання анексії цих територій, але якщо все ж таки говорити про це, і Росія наважиться анексувати ці території, які це матиме наслідки? З самого початку, як тільки Росія захопила ці території, розпочався процес їхньої окупації. Там мова не лише говорить про те, що якісь озброєні люди контролювали місцеву владу. Мова говорить про те, що вона намагалася їх інтегрувати у якийсь російський простір. Запроваджувала там ходження рубля, підпорядковувала їм російським законам і так далі, і так далі. От, власне, така формальна анексія – це як ще один щабель сказати того, що тут вже Росія, і це вже територія умовно Росії. Вочевидь, ніхто з демократичних країн формально це не визнають. Навіть анексію Криму визнало кілька країн, яких можна порахувати там на пальцях, і жодна з них не претендує на звання демократичної чи ліберальної демократії. Відповідно, жодного визнання з боку Заходу не буде. Але мова говорить про, йде про формальне визнання і неформальне визнання. І тут Росія налаштована на те, що принаймні неформальне визнання знайшло підтримку в частини країн. Скажімо, ситуація з Кримом. Ніхто з західних демократій не визнає те, що Крим належить Росії і що Росія якби є повноправним власником цієї території. З іншого боку, коли мова заходить про застосування зброї, західної зброї по території України, то західні партнери повністю дозволяють використовувати всю зброю, яку вони надали по території України, по цілях на території України. Але це питання, чи дійсно це є стосовно Криму? Тому що тут є доволі неоднозначні судження. І тут Росія, власне, розраховує на це. Якщо от вона формально визнає анексію цих територій, то вона хотіла би, щоб такі самі негласні правила, ймовірно, застосовувалися і стосовно цих. Тобто, щоб обмежити використання західної числі зброї на цих територіях. В тому числі. І якщо говорити вже про можливі наступні кроки Росії, знову ми почули про ядерний шантаж. Знову чуємо заяви про те, що Росія може використати тактичну ядерну зброю, про стратегічну, ще, якщо є якісь сумніви, то до тактичної схиляється більшість. Наскільки імовірним є використання Росією ядерної зброї і на що розрахований оцей ядерний шантаж, про який ми знову чуємо?
Мені здається, що ризики є, і ризики є суттєвими. З одного боку, якщо там в політичному аналізі ми завжди стараємося, якщо прогнозувати майбутнє, то ми намагаємося робити це на якихось загальних основах логіки, загальних принципах того, як себе поводять політичні суб'єкти. І зазвичай політичні суб'єкти поводять себе для того, щоб максимізувати власну вигоду. Вона може бути в різних іпостасях проявляти, це не лише про гроші, не лише про політичний вплив, він може бути різним. Росія в багатьох випадках веде себе нераціонально на перший погляд. Це з одного боку. З іншого боку, вона веде себе нераціонально в розумінні умовних демократичних урядів. Стосовно авторитарних урядів, то тут працює трошки інша логіка, і логіка в їхніх діях все-таки є. І одна з стратегій умовної Росії для досягнення якоїсь переговорної позиції – це так звана деескалація через ескалацію. Тобто максимально підняти ставки для того, щоб змусити іншу сторону піти на переговори. Відповідно, використання от такої ядерної зброї, вона може свідчити для того, що Росія максимально хоче затягнути Україну, країни Заходу, в переговірний процес, підписати умовний Мінськ-3, чого Україна, звісно, не хоче, і таким чином зробити принаймні паузу до наступного витка війни. Ми, звісно, цього не хочемо. Ми хочемо зараз цю війну завершити. Відповідно, використання ядерної зброї Росією є цілком ймовірне в рамках такого підходу, як Росія намагається розв'язувати конфлікти, які сама вона ж і здійснила. І тут зрозуміло, що ці заяви направлені не стільки на Україну, тому що ми не ядерна країна, у нас немає ядерної відповіді, як це відповісти. Скільки на ядерні країни, в тому числі ті, які стали гарантами безпеки України за Будапештським меморандумом, сама Росія теж стала, нагадаємо про це, і відповідно вона очікує, яку реакцію ці країни дадуть. Поки що ця реакція була доволі неоднозначна. З одного боку, Сполучені Штати і інші країни заявляють, ми продовжуємо підтримувати Україну, незважаючи на будь-які заяви Росії. З іншого боку, ці країни поки не дали чіткої відповіді, які наслідки чекають Росію і російське керівництво в разі застосування зброї масового ураження. Ця відповідь була дуже розмита. Вони говорять про катастрофічні наслідки з одного боку, а з іншого боку зовсім чином не конкретизують. І тут є основний ризик. Тому що це ядерний шантаж направлений не на нас. У нас немає якби чим відповідати на цей шантаж. Цей шантаж прямо направлений проти ядерних країн. І це їхнє завдання дати чітку і однозначну відповідь неприйнятності цього і конкретизувати наслідки, які чекають Росії в разі застосування тактичної ядерної зброї. Реальний ядерний удар загрожує все ж таки країнам НАТО або Європи, чи є реальна небезпека для нас? Вочевидь, якщо він і трапиться, то він цілком може трапитись по території України, по якимось цілям в нас тут. Це, я би не сказав, що ймовірність цього вкрай висока. Ну, легковажити навіть низькою ймовірністю такого ядерного удару все ж не можна. Нам потрібно розглядати як цілком реальну і не абстрактну загрозу. Це був Андрій Сухарина, політичний аналітик фонду «Демократичні ініціативи». За тиждень так званої часткової мобілізації з Росії втекло понад 260 тисяч чоловіків. Це більше, ніж загальна чисельність угруповування, яке РФ розгорнула для вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Від імовірної мобілізації російські ухилянти біжать до тих небагатьох країн, з якими у них ще залишився безвізовий режим. Серед таких – Туреччина. І ми розпитали про це нашу власну кореспондентку Ольгу Будник. Після оголошення так званої часткової мобілізації в Росії, громадяни призивного віку кинулися за кордон, і одним з напрямків їхньої міграції стала Туреччина. Чи є вже якісь дані про це? Скажімо так, що офіційні цифри саме з часу оголошення мобілізації в Росії не називали і навряд чи назвуть.
Але загалом багато громадян Росії їдуть в Туреччину, залишаються тут жити, чи використовують цю країну для руху в Європу або в Америку чи інші країни далі, не лише останніми днями, а загалом з кінця лютого, з початку широкомасштабної військової агресії Росії проти України. І у порівнянні з першим півріччям минулого року, за перші 6 місяців цього року кількість туристів збільшилася в країні вдвічі. Частково, звичайно, це справді туристи, а частково це люди, які тікають з Росії і так само по туристичних візах в'їжджають в країну, спочатку українці, які тікають від війни. А згодом вони вже подаються на гуманітарний захист або інші офіційні моделі, аби залишитися в країні. Можу сказати, що найбільше громадяни Росії їдуть у Стамбул, оскільки це є міжнародний авіаційний хаб, але згодом вони не лишаються в цьому місці, а дуже багато з них переміщуються на південь країни, зокрема в провінцію Анталії. І ось що до стамбульської статистики, то кілька днів тому губернатор провінції Стамбул Алі Єрлікая озвучив цифру відвідання Стамбулу туристами за 8 місяців поточного року. Це 1 660 000 іноземців. І перше місце у тому числі займає саме Росія. А на півдні країни говорять про те, що рівень заповненості готелів лишається на 90%, що до цієї пори, коли вже туристичний сезон, скажімо, наближається до кінця, це досить високий показник. І ще у зв'язку з напливом в лапках туристів з Росії вже навіть було введено обмеження та додаткові вимоги по наданню дозволів на постійне проживання. А про які саме обмеження? Олю, розкажи, будь ласка, про які саме обмеження йде мова? Ну, зокрема, для іноземців було закрито деякі райони. В цих районах не можна подаватися на посвідку на постійне проживання, первинно. Наприклад, якщо іноземці вже жили там, вони можуть продовжувати свою посвідку, але перший раз подаватися там не можна, документи просто повертають. І, наприклад, щодо які це саме райони в Анталії, це облюбовані росіянами, такі райони як Ліман, Хурмас, Расу, і це в район Коньялти, а також 4 райони в Аланії та інші. Але стосується насправді це всіх іноземців. І якщо я от останніми днями читаю в соцмережах багато про відмови саме громадянам Росії, то таких відмов для громадян України немає. Тим більше, що українці, оскільки вони тікають від війни, мають право подаватися на статус гуманітарного захисту, чого громадяни Росії робити не можуть. Також дехто, хто подає на туристичний вид на проживання з громадян Росії, від них вимагають підтвердити свою фінансову спроможність перебування в країні, зокрема, мати на рахунку кошти і про це дати на це підтвердження. Але так само ми знаємо про те, що платіжна картка МИР більше вже не приймається в Туреччині, і тому підтвердити фінансування стало не так легко. Розкажи, оселитися в Туреччині для громадянина Росії тепер набагато складніше, і щоб зробити це, потрібно вести з собою лише готівку, виходить. Ну, наразі виходить, що так, оскільки 3 державні та 2 комерційні банки, які раніше працювали з російською системою, платіжною системою МИР, вони більше цього не роблять. І це сталося після попередження Департаменту контролю за іноземними активами Міністерства фінансів США про санкції про таких фінансових установ, які будуть працювати з платіжною системою МИР. Отож, турецькі банки ризикувати не стали. Але тим не менше Туреччина, країна, яка не приєдналася до міжнародних санкцій і шукає шляхи, як це питання можна вирішити, оскільки дохід від туризму, де росіяни займають левову частку нині, значний. І вже через кілька днів рішення по цьому питанню можуть бути озвучені. Тобто вони можуть знайти якийсь інший шлях, аби все-таки дозволити росіянам якимось чином користуватися тут своїми коштами.
Європа готується до зростання цін на енергоносії та перебоїв з енергопостачанням. Енергетичну кризу у Європі створила Росія, а її пропагандисти лякають європейців холодом і голодом, переконуючи, що у цьому винні українці. Чи не замерзнуть французи цієї зими і чи матимуть теплий круасан до ранкової кави, ми поцікавились у нашої власної кореспондентки у Страсбурзі Олени Милосердової. Російська пропаганда лякає Європу, що вона замерзне цієї зими. Ти зараз у Франції, тож розкажи нам про свої спостереження. Чи можуть замерзнути французи? Які у них настрої та як вони готуються до опалювального сезону? Вітаю, Анатолію. Вірно. Подібних розмов у Франції вистачає. Як пережити цю страшну зиму без російського газу? Як взагалі все це буде на фоні вже зростаючих тарифів на пальне, на продовольство, на усю, скажімо так, корзину споживчу, яку французи дуже люблять підраховувати? Але тут французький уряд взяв на себе ініціативу. Вже декілька тижнів він не втомлюється запевняти, що і населення, і бізнес будуть під його захистом, і він зробить все для того, щоб вони не відчули такого потужного удару. В своїх коментарях Елізабет Борн, прем'єр-міністр Франції, визнає, що громади і підприємства так вже потерпають від зростання тарифів. Але вона підкреслює, що завдання уряду – забезпечити захист, і уряд з цим справиться, і що не буде перебоїв з енергопостачанням або якихось космічних тарифів, які будуть непідйомними для населення. Якщо говорити все ж таки про більш конкретні цифри, якими вони можуть бути? От, наприклад, твої сусіди-французи. Скільки вони платили за опалення минулої зими і скільки, імовірно, заплатять цієї? Мої сусіди, які живуть у старому фонді і мають квартиру десь близько 100 квадратів, кажуть, що в минулому році їхні фактури становили десь 2200-2400 євро на рік. Тобто взимку разом з опаленнями, гарячою водою, на газі вони платили близько 400 євро. Цьогорічний опалювальний сезон ще не розпочався, тому поки що нема з чим порівняти. Але уряд дуже чітко прорахував. І він видав таку цифру, як зростання на рівні 120%. Це арифметичне зростання. І якщо перекладати на цифри, то в уряді кажуть, що для домогосподарств, які опалюються газом, зростання має становити до 200 євро на місяць, а тих, хто опалюється електрикою, до 180 тисяч євро на місяць. І французи готові все це сприймати. Головне, що це готовий сприймати уряд, тому що саме він взяв на себе основний тягар цього зростання і пообіцяв, що обмежить зростання 15%, тобто не 120%, а 15%. Уряд створив так званий тарифний щит, і уряд буде компенсувати витрати домогосподарств на електроенергію. Прем'єрка Борн заявила, що ця розбіжність у цифрах, вона не буде відображена у платіжках фактурах французів, але вона буде покриватися державою. І також уряд заявляє, що цей тарифний щит стосуватиметься частини бізнесу, підприємств і малих муніципалітетів. Але водночас уряд дуже-дуже закликає усіх споживачів економити і зменшувати споживання будь-якого виду енергії. За рахунок чого можна зменшити цей рівень споживання? Що це може бути? Відключення батареї в квартирах чи щось інше? Може хтось і відключить, це справа хазяйська, хоча йдеться не таку радикальну економію. Муніципалітети французькі вже заявили, як і уряд, як і вся виконавча влада, що йдеться про скорочення вуличного освітлення вночі або зменшення освітлювання і кондиціювання у торгових мережах, магазинах. Але зазвичай
сама така болюча тема, яку зараз обговорюють усі французи, це новація зниження взимку температури опалення до 19 градусів у домівках і в усіх приміщеннях. Ну, крім таких приміщень, там, як лікарні або дитячі садочки. І таким чином, за рахунок цієї економії, уряд розраховує зменшити на 10% споживання енергії. Але для цього, підкреслює він, треба, щоб усі французи, кожен мобілізувалися, включаючи і громади, і компанії, ну і кожного француза у своєму помешканні. І дивись, ми знаємо і неодноразово чули про те, що російські пропагандисти намагаються переконати тих же французів, в принципі, як і німців, у тому, що в холоді та голоді, який загрожує Європі цієї зими, винні саме українці. Тобто через них, проклятих хохлів, може, ви можете не отримати вранці до кави смачного та ароматного круасана. От якби ті хохли швидко здались, то і продовольча криза б не загрожувала, і з теплом були. На твою думку, на твій погляд, чи вірять французи у всі оці тези? Ну, відверто кажучи, жодного разу чогось подібного від французів не чула. Звичайно, французи згодні, щоби не війна в Україні, то з цінами на паливо чи на продовольство все було б окей, принаймні так, як було раніше. І в цьому контексті незадоволення або особлива опозиція, вони дуже критикують, але не українців. Вони критикують уряд, Макрона, Єврокомісію, дуже люблять критикувати Америку. Але вже точно не, як ти сказав, вибач, проклятих хахлів, українців французи підтримують і ставляться до них дуже тепло. Це була наша власна кореспондентка у Страсбурзі Олена Милосердова. Цього тижня на підводних газогонах сталася аварія, яку окремі експерти назвали найбільшою диверсією в історії газотранспортних систем. Йдеться про пошкодження труб двох північних потоків. Хто за цим може стояти? Про це наша журналістка Лана Самохвалова поспілкувалася з Андрієм Риженком, експертом з енергетичних питань. По-перше, що це було по-вашому? Чи склалася у вас думка щодо подій на північних потоках? І по-друге, чим це загрожує, не загрожує Європі? Там підводне каміння, плюси-мінуси. Шведські і датські влада в основному, це було виключно державні установи, вони виявили підводні вибухи. Причому вони ніяк не могли бути класифіковані як якась сейсмічна активність. Це було чітко виявлено, що це було підводні вибухи. Це було три підводних вибухи, які пошкодили дві лінії газогонів. І північний поток 1, і північний поток 2. Однозначно це підрив вибухівки. Причому десь порядка 100 кілограм вибухівки тринітротолуолу в кожному випадку. Тобто це однозначно фактична диверсія. Тепер таке дуже серйозне питання, хто це мог зробити. От. Ну, про Україну, відверто кажучи, це дуже специфічне таке бачення, там щось. Америка разом з Британією чи Росією. Тепер дивіться, тепер ми, ну, дійсно, там після цього там було піднято дуже багато таких політичних дебатів, почали вимовлювати, навіть був Радбез ООН з цього приводу, і там, в общем-то, так натікнув Захід, зараз чітко каже, що у Росії є і мотивація, є і засоби це зробити. І це точно, ну, на що офіційний спікер значить, Кремля, Пісков сказав, що це там якісь несумітниці і так далі. Але Росія, ми знаємо, що вона відмовилась постачати газ поза контрактованим обов'язкам Європу. І за це, відповідно, контрактів вона має сплатити штраф. Тобто оці політичні, емоційно обґрунтовані рішення, стоп-вентиль газу на Європу, ну, це якби не працює відповідно контракту. Якщо це робиш, ти сплачуєш штрафи. І європейці, я
скажу точно, через суди могли би вимагати від російського «Газпрому» мільярдних боргів, мільярдних штрафів. Це перше. Ну, по-друге, Росія хотіла, ну, опять же, показати, от це опять така от, така культурна поведінка, хто, як кажуть, в домі хазяїн, господар, стосовно газу, якраз перед зимою, от, налякати Європу, опять же, тим, що у неї не буде газу. Хоча, наприклад, та ж Німеччина, вона практично повністю вже там на 90% набила свої газові сховища газом і готова до цього сезону. Так, дійсно, ціни піднялись там на енергоносії, але ну, це не означає, що не буде там тепла в домівках. От. Ну, опять же, Росія хоче оцього, це продемонструвати. Дивіться, якими для вас важливі, що вам там Україна. Далі, що також важливо. Зараз ми знаємо, що міняється, дещо міняється сам підхід Росії до війни в Україні. Вони кажуть, що вони воюють вже не з там націоналістами, бендеровцями там, а вони воюють з Заходом, тому що Захід нібито хоче захопити Росію. І от якраз от імітація такого, ну, такого, такої диверсії стосовно найбільш такого продвинутого проєкту Росії, якраз поблизу європейських країн, навколо якого було також багато спорів. Ми пам'ятаємо, що незадовго до початку бойових дій навіть Німеччина відмовилася сертифікувати його. І це може додати таку картинку для населення оцього російського, що так, дійсно, Захід дуже вороже настроєний до Росії, треба, значить, цю війну підтримувати. Тобто це могло бути і для пропагандистської точки зору. Ну, хочу нагадати, що Германія, вже Німеччина, вона от, буквально недавно сказала, що ми розглядаємо таку можливість частково націоналізувати цей північний поток, тому що теж вкладувало туди кошти. І може це також зроблено для того, щоб, ну, як кажуть, нікому не достався той газогон. Ну і також в Росії дуже багато внутрішніх питань. Ми бачимо, наскільки негативно відноситься населення відкрито чи прикрито, приховано до мобілізації. Треба якийсь такий захід, щоб хоча б частково цю увагу відвлекти. Коли почали розбиратися от іноземні країни, перше, оцей район, там дуже часто відмічаються російські кораблі, надводні і судна. І зараз вони там. Тобто оці вибухи могли бути організований групою підводних диверсантів, які є на Балтійському морі. Є там спеціальний спецназ, який робить ці диверсії. А є ще і спеціалізований такий загін, називається ГУГІ, Головне управління глибоководних дослідувань. Ну, це люди, ну, це, які можуть проводити такі роботи на великих глибинах, навіть до 6 кілометрів. Тобто оці от 80 метрів – це дитячий садочок для них. І вони це регулярно роблять. У них є і судна, які, ну, так звані гідрографічні, фактично це судна-розвідники. Є підводні човни різних класів, є носії, які зроблені з атомних підводних човнів, є судна поменше. Але зараз і британці, і датчані кажуть, що вибухівка там була закладена заздалегідь. І тільки, значить, ну, зараз вона була активована. Тобто, підтримуючи те, що ви сказали, Росія могла це зробити, вона готувалася зробити. Їй потрібно для того, щоб продовжувати ядерний шантаж, для того, щоб вберегти потоки від націоналізації, яку могла провести Німеччина, і щоб мобілізувати власний електорат у боротьбі проти колективного заходу. Правильно ми розуміємо, так? Так. А що, тобто у вас прозвучала думка, що Європа не замерзне, що вона плюс-мінус готова до зими. Які можуть бути ще, по-вашому, наслідки для України? Тобто, ну, для України я взагалі не бачу там наслідків. Там, можливо, щось там Росія буде качати через наші там газогони. Але, ну, опять же, я думаю, що ми... якщо це буде потрібно для Європи, я думаю, що газ піде. Там, якщо вони не порушать газопровод у нас, тому що вони це можуть зробити високоточною зброєю. Це точно. Це була думка експерта з енергетичних питань Андрія Риженка.
Інтенсивні бойові дії, порушення виробничих та логістичних шляхів, руйнування активів та інфраструктури, екстрені регуляторні рішення – усе це є форс-мажором, обставинами непереборної сили, які згубно діють на економічну активність підприємців. Для цього у торгово-промисловій палаті запровадили сертифікат, який покликаний полегшити діяльність бізнесу у форс-мажорних обставинах. На що можуть сподіватися вітчизняні бізнесмени з таким сертифікатом на руках? Про це говоримо з нашою економічною оглядачкою Оксаною Поліщук. Війна, безумовно, є тією непереборною обставиною, яка зламала для багатьох людей не лише плани, мрії, але й життя. Як вплинула війна на ведення господарської діяльності? Ну, звісно, на господарську діяльність війна самим безпосереднім чином вплинула негативно. Дуже багато підприємців, ну, майже кожен із вітчизняних підприємців стикнувся з тим, що він через війну, через обставини непереборної сили, а це дійсно обставина непереборної сили, вважається форс-мажором, не змогли виконати свої договірні зобов'язання. Тобто у кожного із них в господарській діяльності є зобов'язання перед державою, перед партнерами, перед інвесторами, кредиторами. Ну, от багато таких цих зобов'язань. І коли бізнесмен не може виконати ці зобов'язання через форс-мажор, то він має це підтвердити і офіційно отримати офіційне підтвердження того, що саме ця обставина перешкоджає йому виконання цих зобов'язань. Тому зараз дуже багато звернень вітчизняних підприємців до органів торгово-промислової палати, які мають право, згідно нашого законодавства, засвідчувати форс-мажор як оцю обставину. Ми на цьому тижні якраз спілкувалися із віце-президентом торгово-промислової палати паном Непраном, який нам, власне, і розповів, що це зараз дуже-дуже велика проблема, і розповів саме, з чим стикаються підприємці. Там, власне, ми під час інтерв'ю мали можливість спостерігати реальні кейси, як то все відбувається. А від чого взагалі рятує цей форс-мажор і який правовий механізм його застосування? Ну от, як ми собі вже зрозуміли під час розмови з паном Непраном, дуже багато підприємців, які звертаються до торгово-промислової палати, вони неправильно розуміють взагалі поняття, що таке форс-мажор. Ну от реальна історія. Дзвонить під час інтерв'ю, дзвонить якась жіночка до пана Непрана, він піднімає трубку, вона каже, дайте мені сертифікат про форс-мажор. Це офіційний документ, який видається в таких випадках. Він і питає, каже, навіщо вам цей сертифікат? Ну, у мене кредит. Він каже, ви займаєтеся підприємницькою діяльністю? Ні, я фізособа. А який же у вас кредит? Ну, я взяла машину в кредит. Так, а навіщо вам сертифікат? Ну, я покажу банку і скажу, що я ж не можу платити кредит, тому що ось у мене форс-мажорні обставини. І тут пан Михайло каже, ну, от подивіться, це, каже, в мене таких звернень за день, ну, десятки. Зараз до нього звертається по 30-50 дзвінків, він отримує в зв'язку з тим, що от є обставини, їх, що з цим робити. Тобто це той випадок, коли, чи той реальний кейс, який засвідчує, що люди дуже багато не розуміють, що таке форс-мажор і як і куди його притулити. Насправді форс-мажор – це механізм, який дозволяє звільнитися від обов'язку, від зобов'язань, але від відповідальності за те, що ти порушив зобов'язання, але не від самих зобов'язань. Тобто на цьому робиться великий акцент, і це треба якби донести до людей. Що люди не біжіть і не розказуйте, що ми не можемо платити, ми не будемо платити кредит, тому що в нас форс-мажор. Бо під час воєнного стану, на час дії воєнного стану, да, ви звільняєтесь від відповідальності за те, що ви не можете платити кредит, але не звільняєтеся від взагалі необхідності його заплатити після того, як воєнний стан закінчиться. Тому про всі оці нюанси, про всі оці цікаві якби несподіванки, які відкриваються при використанні механізму форс-мажору, нам якраз від і розказав Михайло Непран в інтерв'ю. І ми запрошуємо наших глядачів, наших читачів. Десь з наступного тижня ми опублікуємо
анонсуємо цю розмову, цікаву, дуже корисну для людей, тому просимо читати «Укрінформ», дивитися, коли з'явиться відповіді на всі їхні питання в нашому інтерв'ю. Поки Путін лякає ядерним ударом, українці будують плани на оргію. Так-так, вам не почулося. Вже тиждень мережею гуляють меми про збори на щекавиці, щоб втілити свої сексуальні фантазії перед кінцем світу. Про це та інше Ольга Лісовська в огляді соцмереж. Привіт, друзі! Цього випуску ми розкажемо про нову популярну туристичну локацію у Києві. Так-так, це про гору Щекавицю. Кого бояться українські воїни та як зустрічають росіян, які тікають від могилізації, сусідні народи. Але про все по порядку. Не минулої тижня, як Путін у своєму зверненні погрожував застосувати ядерну зброю по території України, а в українців на цьому фоні сталася серйозна криза у соцмережах. Нас завалило мемами про Щекавицю. Як каже користувачка Твіттера Вінтерфелл, настрій хороший, апокаліптичний. А почалося все із повідомлення про секретний чат, в якому домовляються про оргію в центрі Києва на горі Щекавиці. Охочих виявилося дуже багато. Ми знайшли той самий чатик і наразі там зареєстровано понад 9 тисяч осіб. Як пишуть, в оргії на Щекавиці планують взяти участь щонайменше 3 нардепи, 2 головреди і 1 молодий ректор прогресивного ВНЗ. Та навіть старший радник Гельсінської комісії США Пол Масаро. Також відкриваються опції на сусідніх горах. Наприклад, на Хоревиці встановлюють місця для глядачів. А під подію вже навіть склали плейлист. Тим часом український гурт «Латекс Фауна» натякнув, що буде хедлайнером на горі. Український бізнес також виявився зацікавлений. На гору вже організували кейтеринг. Водночас київська електричка планує робити додаткову зупинку на горі. Оскільки на Щекавицю, здається, збираються усі, кореспондентка «Укрінформу» туди теж завітала із камерою. І якщо вас цікавить, чи планується така атракція ще деінде, окрім Києва, наприклад, у тому ж Львові, то, шановні, це ж Галичина. Кумедний випадок стався із військовим ЗСУ та засновником відомої мережі ветераногруп Леонідом Остальцевим. Він опублікував у сторіс свого інстаграму скріншот листування з мамою. «Не мамкай, шапка, зверху каска». Насварила його мама за те, що він ходить без шапки на передові. Щоб заспокоїти маму, Остальцев опублікував ще одну історію, цього разу в шапці. Так і підписав – для мами. Поки на Росії триває часткова мобілізація для участі у війні проти України, чоловіки призовного віку масово втікають від війни із власної країни, на яку ніхто не нападав. Мабуть, це і є загадкова російська душа, пише користувачка соцмереж. Українці вигнали росіян із власної країни до Казахстану та Грузії. І все це, навіть не заходячи на їхню територію. А місцеві жителі влаштують їм перевірку Кримом. Та згадують, як гостинно росіяни приймали мешканців Азії у своїх містах і обіцяють зустріти так само. Ми дякуємо за таку потужну підтримку. Алга, Казахстан! Слава грузинському народу! І слава Україні! До нових зустрічей! І не забувайте ставити вподобайки, тиснути дзвіночок та підписуватися на «Укрінформ» у соцмережах. У світі спорту цього тижня було гаряче. Свої матчі зіграли одразу 2 збірні України з футболу – молодіжна і доросла команди. На жаль, результати різні, хоча в обох випадках нам потрібна була перемога. Про футбольні баталії синьо-жовтих, новий бій Берінчика і, що б ви собі думали, роль України у кіберспорті – вам розповість Діана Кондратюк. Вітаю, друзі! Світ спорту завжди ділиться на переможців і переможених. Представники України цього тижня відчули себе в обох амплуа.
Молодіжна збірна України із футболу U21 перемогла одноліток із Словаччини 3-0 і кваліфікувалася на Євро-2023. Хет-трик Данила Сікана дозволив підопічним Руслана Ротаня здобути таку надважливу перемогу. Більше того, на майбутньому чемпіонаті Європи вони зможуть поборотися за путівку на Олімпійські ігри 2024. На жаль, свого Данила Сікана не було у дорослої збірної України із футболу. Підопічні Олександра Петракова не змогли перемогти збірну Шотландії у 6-му вирішальному матчі Ліги Націй 0-0. Як наслідок, синьо-жовті посіли друге місце у групі, маючи у своєму активі 11 очок. Тож наступний сезон головна команда проведе у тій ж таки Лізі Б. Головними невдахами першої групи стали представники Вірменії. Вони набрали лише 3 пункти та посіли останнє місце у квартеті, тож опустяться у Лігу Сі. Не футболом єдиним Денис Берінчик готується до повернення у ринг. Українець уже розпочав підготовку до бою з Іваном Менді. Боксери проведуть бій 26 листопада у Лондоні. На кону поєдинку титул чемпіона Європи. Чекаємо на новий пояс та черговий яскравий перформанс від Дениса. Ми завжди намагаємось розповідати вам про найцікавіше та найважливіше зі світу спорту. На жаль, не все потрапляє у наш об'єктив. Одним із таких дещо проігнорованих видів спорту є кіберспорт. Його безпідставно вважають дитячою забавкою. І ми вам пояснимо, чому це не так. Тим паче, що Україна там точно не пасе задніх. Що таке кіберспорт, у чому його фішка і як він акумулює такі шалені гроші навколо себе, нам розповість інфлюентерс, маркетинг-менеджер низки кіберспортивних організацій Микита Пустовіт. Вітаю вас, Микита. Власне, хотіла би розпочати з чогось зовсім такого банального, аби ви пояснили для наших глядачів, що таке кіберспорт і щоб вони взагалі розуміли, про що йде мова, коли говорять про кіберспорт. Дякую за питання. Ну, взагалі, кіберспортом варто вважати гру. Це може бути гра не тільки на комп'ютері, мобільному пристрої. Це може бути будь-яка гра, на якій ти граєш проти інших людей в реальному часі. Це, може, відомі усім популярні ігри, такі як Counter-Strike, Dota. Ось, ну, це такі, які найбільше згадуються одразу. Люди, які грають в реальному часі проти реальних людей і там. Це може бути 1-1, 10-10, неважливо скільки людей. Головне, щоб був суперник. Це не просто, де ти проходиш самостійно гру, там, наприклад, навіть не знаю, що згадати. Ну, як приклад, можемо назвати зараз FIFA, де ти граєш за одну команду проти іншої команди і загалом на комп'ютері або телефоні. Ось це ми можемо назвати кіберспортом. Власне, а завдяки чому він став от настільки популярним? Про нього реально говорять у всьому світі? На мою думку, те, що у нас зараз нове покоління, воно більш цифрове, і майже в кожної людини є телефон або комп'ютер. І що вдома робити, окрім того, як дивитися там соціальні мережі або серіали, то це грати в ігри якісь. І ну, це цікаво, на це приємно дивитися, тому і люди почали якось багато приділяти цьому уваги, почали грати між собою, почали там, навіть бувають моменти, коли виходиш на вулицю і просто один біля одного сидиш, щоб по блютузу там пограти в якусь гру. Тому, мені здається, саме із-за цього, що в нас таке зараз покоління цифрове, де люди більше приділяють, ну, наскільки я знаю, я якось дивився, що десь 80% часу люди проводять в інтернеті. Це дуже така статистика, що нам показує, що люди, ну, ще чим займатися, треба грати. Ось тому я так думаю. Всі говорять про багатомільйонні премії, гонорари, про багатомільйонні призові за Доту, за КС. Власне, от чому за це так багато платять? І звідки беруть такі великі гроші? Ну, в першу чергу, це спонсори, це будь-які там білі проекти, це можуть бути там сірі проекти. Ну, всі хочуть туди попасти, тому що це велика аудиторія, дуже багато людей це дивляться, це цікаво також. Ну, ті, хто не можуть пограти або прийняти участь в цьому, то вони загалом дивляться це. Тому багато спонсорів хочуть бути присутніми, щоб якось задіяти цю. Так, ну, так само, як і на футбольних турнірах, баскетбольних. Ти просто висиш рекламою і за це дають гроші. Але якщо, наприклад, казати про найпопулярніший турнір по доті,
Там, наприклад, призові досягають 40 мільйонів доларів. Це все залежить від самих людей, які грають цю гру. Тому що з самого початку призові дають 1 600 000, щось десь так. І загалом там додають такий, якби мовити, внутрі ігровий контент, де ти купляєш, і там якийсь відсоток йде на призовий фонд. І виходить, що з 1 600 000 люди можуть зробити 42 мільйони, наприклад. Це 25% від того, що накупляли люди. Таким способом, ну, плюс призові від спонсорів. І таким способом набираються великі гонорари, суми за турніри. Ви вже сказали про Наві, що це... В принципі, ми всі знаємо, одна з найкращих наших команд України, одна з найкращих команд у Європі. А от у чому її феномен, чому Наві настільки популярні і настільки круті? Ну, в першу чергу, це як організація. Вони були на самому початку зародження взагалі кіберспорту, і вони були першими переможцями у дисципліні Дота. І, так би мовити, вони дуже добре розкачали свою медійну сторону, і зараз вони майже відомі у кожному континенті. Це може бути СНД, може бути Бразилія, ну, будь-де, тому що вони створюють нові організації, нові команди, та й взагалі перемагає дуже багато. Наприклад, якщо казати про КС, то там один із найкращих гравців саме у складі Наві. Вони перемагають багато турнірів. Зараз по Доті, наприклад, вони були на початку сильними, а зараз вони не дуже так сильні, але все одно, якщо казати про них, то, ну, якщо взагалі сказати слово команду Наві, то всі одразу знають, що це за команда. Я думаю, це більше стосовно із-за того, що вони добре розкачали свою медійну сторону. От багато хто порівнює кіберспортсменів із ігроманами. Ми розуміємо, що це не так, але хотілося б від вас почути, щоб ви розвіяли цей міф. І, власне, от що зробити для того, аби стати справжнім кіберспортсменом? Насправді дуже багато випадків є, коли люди починають кидати школу із-за того, що хочуть досягти якихось успіхів. Але, ну, я думаю, не варто називати ігроманами. Якщо, наприклад, взяти за приклад якогось хлопчика, який любить грати в футбол, і він дуже багато грає в футбол, може, наприклад, не піти в школу, щоб побільше позайматися. Чи варто його називати теж ігроманом, який намагається досягти якихось успіхів? Я думаю, це все ситуативно. Просто із-за того, що люди ще не звикли, що ми там граємо за комп'ютером і там не виходимо на вулицю прогулятись чи щось інше, то вони називають це, типу, ігроманами, тому що це для них не, як би це мовити, нестандартна ситуація. Люди звикли просто ходити на вулиці, грати там доганялки, квача і так далі. А зараз вже переходиться на новий етап, і це для них якась ось така неоднорідна штука. Але, ну, це просто ігри, в які ти граєш і можеш досягти успіхи. Так само, як і багато тренуюсь в футболі, в баскетболі, ти так само можеш досягти. Не всім це, звісно, вдається, але всі до цього прагнуть. Власне, от ви сказали про футбол, про баскетбол. А яке майбутнє у кіберспорту? І на вашу думку, чи зможе він нав'язати все ж таки от в боротьбі за конкуренцію, за вище місце у видах спорту, чи зможе кіберспорт нав'язати боротьбу? Ну, взагалі, я вам скажу, що кіберспорт вже виходить на такі міжнародні турніри. Зараз вже в багатьох країнах розглядають, щоб кіберспорт увійшов до Олімпіади. А це, на секундочку, дуже такий престижний турнір по спорту взагалі в цілому. Це можуть, наприклад, шахи так само. Та й кіберспорт, ну, він з кожним роком все зростає, стає все більше турнірів, як з інших дисциплін. Додаються нові ігри, в яких можна створити нові турніри. Мені здається, що через пару років кіберспорт буде вважатися на рівні з спортом, звичайно. Ну, я думаю, ніколи не витісне, вони будуть працювати пліч-опліч, і кіберспорт стане таким самим спортом, як і футбол, баскетбол, будуть переглядатися. Навіть вже зараз ось турнір буде по доті
International він називається, він саме популярний, раз в рік проводиться. І вже на телеканалах, наприклад, купують права, щоб показувати його на своєму телебаченні. Так само, як і інші види спорту. Тому я вважаю, що через декілька років ми будемо дивитися кіберспорт на рівні з футбольними турнірами. Дякуємо, Микито. З нами на зв'язку був експерт із кіберспорту, інфлюенсер, маркетинг-менеджер Микита Пустовіт. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Бережіть себе, любіть спорт та вірте в Збройні Сили України. Ми говорили сьогодні про складні проблеми і завдання, що стоять перед нами. Але, як справедливо кажуть, всі проблеми насправді починаються у нас в голові. Тут вони і вирішуються. Тож, аби перемогти, маємо позбутись багатьох ілюзій та стереотипів. Нагадаємо вам про це короткометражним фільмом Михайла Іллєнка з Богданом Бенюком у головній ролі. Зветься фільм «Переможець». Будемо вважати це фінальною рубрикою нашої програми і назвемо її «Подумайте». Таке от кіно. Можливо, все для вас очевидно, але не поспішайте. Повірте, такі фільми відразу не відпускають. В якусь мить ви пригадаєте цього чолов'ягу, зіграного Бенюком, і краще зрозумієте його, а значить і самого себе. На цьому я, Анатолій Сірик, команда «Насправді» та Богдан Бенюк прощаємося з вами.
і радимо. Аби точно не наступити на знайомі граблі, позбудьтесь їх геть.